Дорогіни, новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Наша команда вже готова розказати вам про головні події на цю годину. Продовольча безпека країни. Як в умовах війни, компанія KSG Agro крокує дорогою незламності та забезпечує безперебійне виробництво свинини. Замість зірки – український тризуб. У Дніпрі продовжують позбавлятися символів радянської епохи. Ця пісня стала найвідомішою у світі, а її прем'єра відбулася поза межами України. У Дніпрі влаштували концерт до 100-річчя Щедрика, який написав композитор із Дніпропетровщини Микола Леонтович. І про це та інше більш детально. Збирають по шматочках руки, ноги та лікарюють термічні травми. До опікового центру Дніпра доправляють постраждалих захисників з електроураженнями, опіками. Привозять також військових, які отримали ушкодження через ворожі снаряди з білим фосфором. Юрій отримав травму поблизу Бахмута під час мінометного обстрілу. Поранення було складне, тому спершу лікарі-травматологи зробили йому 7 операцій на руці. А вже потім перевели до опікового центру, де на нього чекала пересадка шкіри. Медики переживали, але зараз можуть видихнути. Кажуть, шкіра приживається. І військовий потроху отужує. Відсікали піхоту. І з допомогою квадрокоптера враг вичислив наші позиції. И грамотно скорректировав минометный огонь. К сожалению, с отряда были 200, ну и 300. Я среди 300. Щоб врятувати бійців від ампутації та важких наслідків від поранень, дніпровські медики працюють 24/7, проводячи унікальні операції. Військовий Сергій постраждав на бойовому завданні. Йому на голову впала металева конструкція. Медики кажуть, у нього була рана, яку неможливо зашити, бо шкіра на голові не тягнулась. Тож вони застосували спеціальну технологію, за допомогою якої розтягнули шкіру та зашили рану. Стан бійця поліпшується. Центр термічної травми лікує пацієнтів більше, ніж останні 30 відділень нашої країни. Бо ми ближче логістично до фронту. Ми маємо в своєму складі групу хірургів мікрохірургічного профілю. Це рівень науково-дослідного інституту, це ушивання мілких дрібних судин, це спасіння кінцівок від ампутації та відновлення, максимальне відновлення працездатності пацієнта. А поки медики рятують наших поранених захисників, комунальники ремонтують житлові будинки, які постраждали у Дніпрі через ракетну атаку росіян 17 листопада. Завдання – відновити більш ніж 500 вікон та 7 покрівель. Поблизу місця падіння ворожої ракети зазнали руйнації 15 багатоповерхівок. У жилсервісі, який їх обслуговує, зазначають, наразі вже полагодили 5 покрівель, ще 2 завершать до кінця цього тижня. Водночас з будинків ОСББ постраждав через російську атаку лише один. У міськраді кажуть, вже замінили там 670 квадратів покрівлі, незабаром поміняють ще 81 вікно та 18 міжкімнатних дверей. Ремонтні роботи планують завершити до 12 грудня. Було встановлено більше, ніж 1350 квадратних метрів вікон. Тож заміна буде закінчена, якщо не буде яких перешкод, може мешканців, кого не буде. Так взагалі планується до кінця цього тижня. Це більше, ніж 500 одиниць вікон. Це, може, були б десь, які скоріше були б виконані роботи, але відключення світла також на це впливають. Міська рада привезла 10 комплектів для відновлення віконних блоків. Це фанера, дошки, бруски, поліетиленова плівка та плащ та тентова тканина. Мешканці отримали по необхідності дані матеріали та провели латання дир у вікнах. Після цього обстежили місця загального користування та квартири. Зараз подані документи до центральної адміністрації, до адміністрації центрального району Дніпровської міської ради на предмет складання дефектних актів по квартирам та місцям загального користування.
Подяка від всього міста. Мер Дніпра Борис Філатов до Дня Збройних сил України вручив Дніпровським силам ППО листи подяки, відзнаки та деяке приладдя. Міський голова додав, вже понад 9 місяців повномасштабного вторгнення наші сили протиповітряної оборони тримають небо і влучно збивають ворожі ракети. Командир зенітного підрозділу Дмитро подякував за підтримку та запевнив, військові докладають максимум зусиль для якнайшвидшої перемоги України. Лише в ніч проти середи військові повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною 8 дронів «Камікадзе», які запустили окупанти. Вам слова подяки та низький уклін від всіх дніпрян за вашу працю бойову. Хочу побажати наснаги, рішучості і швидкої перемоги. З приводу побажань населення міста Дніпра, хочу нагадати, не нехтувати сигналами тривоги, а також надіятись на Збройні Сили України, вірити у Збройні Сили. Споживаємо понаднормово. Дніпропетровщина суттєво перевищує ліміти використання електрики, які для області встановило «Укренерго». Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Енергетики кажуть, виділені кожному регіону норми споживання – вимушений крок для стабілізації енергосистеми країни, яка все ще оговтується від ворожих ударів. Фахівці щодня працюють, аби відновити мережу та повернутися до планових графіків відключення світла. Однак зараз ситуація на Дніпропетровщині така, що якщо мешканці не почнуть максимально заощаджувати, це призведе до тривалих знеструмлень. Тому ВОВА вкотре закликає дотримуватися правил ощадливості. Не користуватися одночасно кількома потужними приладами, а в години пік взагалі відмовитися від усього зайвого. Наприклад, мікрохвильовок, прасок, пилосмоків. Водночас жителям радять тримати зарядженими телефони та павербанки, мати ліхтарики і свічки. Замість тролейбусів та трамваїв – маршрутки. 8 грудня через дефіцит електрики у Дніпрі знов не працюватиме міський електротранспорт, повідомили в Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. Водночас автобусні маршрути за напрямками руху електротранспорту додатково посилили. У відомстві наголосили, інформуватимуть про будь-які зміни у роботі трамваїв і тролейбусів. Залишатися на зв'язку. У Дніпрі фахівці поділилися лайфхаками на випадок зникнення мобільної мережі. Радять користуватися супутниковим, радять зв'язком або приєднатися до національного роумінгу. Для останнього треба вимкнути автоматичний вибір мобільного оператора в налаштуваннях свого телефону. Після підключитися до працюючої під час відключень світла станції «Київстар», «Водафон» чи «Лайфсел». Користуватися послугами мобільних операторів можна на умовах власного тарифу. Та є обмеження щодо швидкості інтернету. Чи 2G або 3G. Аби не перенавантажувати мережу, дніпрян просять обмежити трафік. Це можна зробити власноруч у налаштуваннях девайсу. А також вимкнути автоматичне завантаження фото та відео в додатках. Під час зникнення зв'язку також можна перейти на СМС-повідомлення. Ще один варіант – альтернативні месенджери, які працюють без інтернету. Найбільш розповсюджені – це Bridgefy, Bridly, Briar, Rumble, Walkie-Talkie та інші месенджери, що існують на сьогодні. Їх можна завантажити як з Google Play, так і з App Store. Ми просимо вас заздалегідь завантажити полегшені версії застосунків – Facebook Lite, Messenger Lite, Google Go, Google Maps Go тощо, які здатні працювати навіть з мінімальною швидкістю мобільного інтернету на 3G і навіть на 2G. Генератор для захисників. Представники громадської організації «Відродження традицій Дніпро» організовують благодійний марафон. На ньому збиратимуть кошти на потреби ЗСУ. Віра Танська та Дмитро Ступішин започаткували організацію, щоб популяризувати серед українців забуті традиції. Волонтерять від початку повномасштабного вторгнення Росії. Задовольняють різні запити військових – від продуктів та подушок до автомобілів та джерел живлення. Наразі до Дня Збройних сил України влаштовують концерт та аукціон. Мають на меті зібрати 150 тисяч гривень на генератор. Запрошують усіх у суботу, 10 грудня о 13-й за адресою вулиця Передова, 775А. Буде ярмарок, будуть смаколики всякі різні, можна буде поїсти, погуляти, задонатити на ЗСУ обов'язково і потанцювати разом з нами під українські пісні. Буде діджей, будуть цікаві артефакти з передової, хлопці передавали нам, і будуть сюрпризи від наших місцевих рукодільниць, які будуть передавати теж флоти на аукціон. Плануємо поставити чучело Путіна,
його спалити куль. У нас не було масляної, ми будемо дозволяти над ним бити його. Все, що хочете, те й робіть, а потім спалити. Сьогодні в Україні два фронти. На першому – армія бореться з російським агресором, на другому – бізнес пришвидшує перемогу в тилу. Серед тих, хто на передовій продовольчої безпеки країни – одна з провідних українських компаній KSG Agro. Вона докладає максимум зусиль, аби забезпечити безперервне виробництво агропродукції. На цьому рубежі працює свинокомплекс у Криворізькому районі. Свіжу свинину щодня відправляють на прилавки крамниць не тільки Дніпропетровщини, а й Харківської та Запорізької областей. Закривають і гуманітарні потреби. М'ясом забезпечують медзаклади, де лікарюють поранених, та військові частини. Як війна змінила стратегію розвитку підприємства і якою є дорога незламності українського бізнесу у наступному сюжеті. Головний продукт, на якому компанія KSG Agro зробила акцент у виробничій стратегії – свинина. Свинокомплекс на Криворіжжі, один з найбільших в Україні, працює попри війну. Сьогодні виробництво за планом. Безумовно, не за путінським. Проте на початку повномасштабної війни на підприємстві стикнулися з невизначеністю. І попередні плани довелося коригувати. Саме, скажімо, лінія фронту проходила практично на наших полях. Наш комплекс, який розташований там в 30 кілометрах, він ні від чого не був застрахований, навіть від попадання звичайної артилерії. Тому ми багато уваги ми приділили саме водозабезпеченню, автономії енергопостачання, запасу наших кормів. Війна змінила стратегію розвитку підприємства, втім навчила адаптуватися до нових викликів. Для забезпечення безперебійної роботи комплексу збільшили кількість персоналу, запровадили додаткові робочі зміни, а для енергобезпеки придбали генератори. До блекауту ми готувалися наприкінці весни, на початку літа, почали працювати над цим питанням в плані закупки автономних дизельних електростанцій на підприємство. Для того, щоб забезпечити всі технологічні виробничі процеси. Ми всі залежимо від електроенергії. Починаючи з того, що немає електроенергії, насоси не подають воду. Без води ми не можемо существувати, це животний мир, треба пити. Так же само і без електроенергії не подається корму. Під час війни підприємство не втратило, а навпаки досягло росту бізнес-показників. Протягом року поголів'я збільшилося на 16%, наразі на фермі до 60 тисяч свиней. До 2,5 тисяч поросят народжується щотижня. Підприємство має повний генетичний цикл. Зараз поголів'я оновлюють за рахунок канадської селекції. Її м'ясо – домашнього гатунку. Практично на 20 тисячах гектарах землі компанія вирощує зернові на корм для тварин. Порівняно з довоєнним часом виробництво м'яса збільшилося на 10%, кажуть у KSG Agro. Попит на м'ясо він виріс. В зв'язку з тим, що відійшли ті виробники свинини, які на захоплених територіях. В той же час ціна на зернові знизилась, що дало можливість знизити собівартість цієї свинини. Тобто на свинарському бізнесі ми отримали тільки таку, скажімо, позитивну динаміку. Позитивна динаміка і в географії поставок свинини. Частка продукції під брендом KSG Agro на споживчому ринку Придніпров'я зросла практично на 80%. KSG Agro, воно на сьогодні є одним із підприємств продовольчої безпеки нашого регіону. Я кажу не тільки за Дніпропетровську область, а й за Харківську. І Запоріжжя, яка на сьогодні поруч з нами, це практично теж, так сказати, наша зона відповідальності. Так що KSG Agro на сьогоднішній день працює і забезпечує якісну м'ясну продукцію весь цей регіон. До того ж, в умовах війни свинину відвантажують на гуманітарні потреби – військовим, лікарням, громадам. Аби були з м'ясом і армія, і тил. В умовах війни подумаємо о наших ЗСУ, яких теж треба кормити, і які повинні бути продукти, навіть тушенка, якісна тушенка.
От. Воїн повинен бути накормлен, тоді він воїн хороший. Героїзм українських військових має бути підкріплений успіхами в соціально-економічній сфері, переконаний голова ради директорів КСЖ «Агро» Сергій Касьянов. Тому один із провідних українських бізнесів на економічній передовій у режимі нон-стоп робить свій внесок у попередження продовольчої кризи і будує систему продовольчої безпеки. Так наближає перемогу України. Головний фронт на сьогоднішній день – це цей фронт, на якому наші бійці, наша Збройні Сили України. Наш фронт – це економічний фронт, це перш за все вироблення продукції, на першому місці – це продукти споживання. Саме ця відповідальність і дає нам натхнення працювати. До перемоги дорогою незламності йдуть Валентина Максимович, Олег Радіонов, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Попри війну у Дніпрі облаштовують нові зупинки. Незабаром у місті з'являться 9 сучасних комплексів для очікування громадського транспорту. Їх створюють за одним проєктом і встановлюють у місцях, де просили дніпряни. Навколо зупинок комунальники впорядковують територію, монтують спеціальні стовпчики та урни-відбійники, аби убезпечити людей від ДТП. Зупинки скляні, однак, наголошують у профільному департаменті міськради, жодної небезпеки для містян немає. Оскільки скло загартоване і при пошкодженні розсипається на невеликі друзки, що унеможливлює отримання травми. На даний час проводяться роботи з монтажу їх, виконуються роботи з монтажу монолітної плити під фундамент зупинки та монтується сама конструкція. Вони довговічні, їх виготовляють гарячого цинкування, вони не ржавіють та мають елемент інклюзивності для людей з обмеженими важливостями, тобто мають тактильну плитку, пандуси. 70 сучасних ноутбуків отримали соціальні працівники Дніпропетровщини. Техніка від міжнародних партнерів управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Соціальний захист області – справжній цивільний фронт. Щодня чимало фахівців працюють для людей. Лише переселенців у нашому регіоні понад 360 тисяч. Плюс до того потрібно опрацювати і потреби місцевих жителів. Ноутбуки дозволять працівникам соцзахисту ефективніше та швидше виконувати свою роботу. У квітні-травні, коли в нас було велике навантаження, одночасно зверталась велика кількість людей на реєстрацію як внутрішньопереміщені особи, соціальний захист працював майже цілодобово у три черги. Наразі ми передбачаємо, якщо буде блекаут, то також такі мобільні персональні комп'ютери дають можливість швидше працювати у різних місцях, і тому ми маємо надію, що соціальний захист витримує свій цивільний фронт саме в нашій області, і ніяких зволікань в роботі цього напрямку в нас не буде. Було согласовано з обласною адміністрацією, куди ці лептопи підуть, для того, щоб ці департаменти соціальної захисту могли улучшити свою роботу для того, щоб оказання допомоги населенню, переселенцям і непереселенцям, постраждавших від конфлікта, які звертаються в ці департаменти за допомогою. Ноутбуки отримали управління соцзахисту населення Дніпровського, Криворізького, Нікопольського, Синельниківського та Кам'янського районів. Тішаться новій техніці, бо вона суттєво розв'яже руки працівникам під час відключення електрики. Ноутбуки портативні, а значить зможуть функціонувати ще кілька годин після знеструмлення. Також їх можна буде брати із собою додому чи працювати там, де є електрика. Люди йдуть, світло є чи нема, люди йдуть. В людей багато запитань, ми зможемо їх вирішувати, ми зможемо бачити інформацію, те, що у нас ще є в комп'ютері, відповідати на їхні питання, бо без електрики ми ж нічого. Всі програми, вони комп'ютеризовані. Зараз вже ми відійшли від бумажняних журналів і все залежить від електрики, від техніки. У нас в районі більше, майже 20 тисяч переселенців. Так. І кожного тижня вони, кількість їхня тільки збільшується. Тому це дуже вагомий внесок. Замість
радянської зірки наш Тризуб. Дніпро продовжує декомунізацію. На одному з житлових будинків знесли символ Радянського Союзу – п'ятикутну зв'язду. Відтепер замість неї на шпилі історичної будівлі виблискуватиме український герб. За сходженням національного символу спостерігала наша Ніколь Савченко. Це давно треба було зробити. Я завжди кажу так. Я господар своєї квартири. Я господар своєї будинку, господар своєї вулиці, свого міста, вашого нам не треба. Ну і там, де приходите. Саме так реагують дніпряни на демонтаж радянської зірки. Відтепер п'ятикутне світило відправиться туди, де йому й місце. Ми зараз завершуємо етап відновлення будинку, а саме заміни такого ретроградного символу радянської зірки, яка піде на смітник разом, в принципі, з Радянським Союзом. Заміна на тризуб символічна. У липні будинок, який увінчувала зірка, постраждав від ворожої ракети. Вибуховою хвилею зруйнувало покрівлю, вибило шибки, а фасад вкрився тріщинами. Дім відновили, а тепер прийшла черга і шпиля. Замінити зірку на тризуб – одностайне рішення мешканців. Спочатку до нової верхівки шпилю хотіли додати уламки ворожої ракети. І хоч створити такий сплав не вийшло, встановлений тризуб задуманому не поступається, бо практичніший. Він у нас легенький, з домішками, там сплав більше всього алюміній, для того, щоб не перевантажувати і не було додаткового навантаження на шпиль там, для додаткової стійкості. Висотою він приблизно 1,20 м. Вагою 80-90 кілограм. До радянського символу місцеві мешканці ставляться по-різному. Для когось це частина історії. Інші вважають демонтаж під час війни не на часі. Та все ж місцеві переконані, у сучасній Україні радянщині не місце. Пройшла історія вже. Вона входить в історію. Її потрібно пам'ятати, брати оттуда найкраще. А ці символи, вони залишаться для істориків. Зачем привлекати лишній раз к себе? Я за символіку. Я дуже рада буду, якщо вона буде нас захищати і допомагати нам. Але я все-таки сумніваюся в цьому. Тобто ви за символіку нашу, за тризуб? Звісно, звісно. Але зараз не доцільно це робити. У нас незалежна держава. Повинна бути своя символіка. То, що було за ті часи, повинно бути в прошлому і в учебниках історії. Декомунізація в місті триває вже не перший рік. Повномасштабна війна прискорила цей процес. На цьому будинку радянська зірка простояла понад півстоліття. Її сусідку замінять пізніше. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Опенюз, телеканал «Відкритий». У Дніпрі пам'ятники Пушкіну, Ломоносову, Горькому та іншим російським діячам перенесуть на територію КП «Зооконтроль». Там вони зберігатимуться. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет міськради, повідомив мер Борис Філатов. За його словами, за 10 місяців повномасштабної війни міська влада неодноразово зверталася до столичних начальників з проханням визначити об'єкти культурної спадщини та виключити з їхнього переліку пам'ятники, пов'язані з колишнім СРСР та Росією. Утім, безрезультатно, тому 6 грудня виконком міськради Дніпра зробив це самостійно. У списку тих, кого знімуть, з п'єдесталу 8 прізвищ. Демонтаж розпочнуть найближчими днями. Це наше насліддя. Якби ми не хотіли цього, але воно є, і нам потрібно пам'ятати. У нас не має не бути тут нічого про російську, я тільки за Україну. Все, що стосується Росії, йому не місце в Україні. От і все. Чому ми не можемо поставити пам'ятник якомусь герою АТО, якомусь герою ЗСУ, якомусь полководцю, якомусь генералу сучасному? Навіщо нам тягти те, що не стосується України? З квітня з мапи Дніпра щезла понад сотня назв, пов'язаних з Росією. І цей процес ще триває. У місті з'явились вулиці Королеви Єлизавети, Ніла Армстронга та Алана Шепарда, а також Лесі Українка та Степана Бандера. Що думають дніпряни про нові топоніми та про демонтаж пам'яток, пов'язаних з країною-агресоркою, дивіться після новин у «Народних експертах». Ювілей девізу «Зимових свят». Традиційному українському щедрику виповнилося 100 років. Цікаво, що вперше ця пісня пролунала за українськими кордонами у США. А створив легендарну щедрівку композитор із Дніпропетровщини. На честь дня народження щедрика в оперному театрі Дніпра відбувся концерт. А головною родзинкою заходу стала та сама столітня пісня. Як це було, розкажуть наші журналісти.
Практично кожен українець знає цю пісню на пам'ять. Саме із нею асоціюються усі новорічні свята. А сама лише музика навіює приємні дитячі спогади. Однак далеко не всі знають, що вперше наш український Щедрик прозвучав в Америці. А створив її Микола Леонтович, композитор родом із Дніпропетровщини. Англійською відома пісня звучить так. Днями девізу зимових свят вже 100 років. На честь цього ювілею у Дніпропетровському оперному театрі відбувся концерт. В теперішній час, який зараз є дуже важкий, нам потрібно також свято. Потрібно свято, щоб десь трошки відволіктися від сьогодення, від цієї трагедії, яка зараз відбувається. Потрібно свято нам всім. Тому є цей концерт. Родзинка концерту – дитячий хор. Серед виконавців і діти-переселенці. Я побачила об'яву на театрі і записалася на прослуховування. Прийшла, прослухалася і мене взяли. В мене з'явились нові друзі. Нове заняття. Мені дуже подобається в хорі, тому що я не була в такому хорі, як цей. У мене змінилося настрій і душевний стан, тому що на сцені дуже класно виступати, і в мене тільки перші місця. Діти мають ентузіазм до занять, кажуть у театрі. За короткий час вони стали частиною колективу і знайшли нових приятелів. А ще нові театрали вдало доповнюють концертну програму. Мне многие говорили, что, наверное, опасно, наверное, не время, давайте подождем, потому что сирены, обстрелы и так далее. Рискнули на эту историю. Естественно, когда идут репетиции, когда идут уроки у детей, то и сирена мы прерываемся. Мы прерываемся, спускаемся в безопасное место. Жизнь в театре стала интереснее с появлением детского хора, и концертные программы наши стали тоже более разнообразны. Театр готується до нової прем'єри. Вже 18 грудня – мюзикл «Снігова королева». І, звичайно ж, за участю дитячого хору. До перегляду запрошують усіх. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». І ще одна інформація на сам кінець. У Дніпрі перекриють проїзд вулицею Гоголя поблизу будинку номер 14. Про це повідомили у департаменті благоустрою міськради. Там ремонтуватимуть зливовий колектор. Відновити рух дорогою планують до кінця грудня. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе. Після випуску новин – прогноз погоди. Ми, українці, сильні, вільні та незламні. Перемога буде за нами. Слава Україні!